Мер Лондона, лейборист Садік Хан, повідомив, що вихід Великої Британії з Євросоюзу призвів до скорочення розміру її економіки на 6%, що оцінюється в 180 мільярдів фунтів більше 162 мільярдів євро. З інформацією видання Financial Times, глава столиці Великобританії представив результати дослідження, згідно з яким економіка країни зменшилася на 162 мільярди євро внаслідок виходу з Європейського союзу. Незалежний аналіз, проведений Cambridge Econometrics за замовленням мерії, підтверджує, що обсяг національної економіки зменшився на 6%, порівняно з тим, якби Великобританія залишилася в митному союзі та єдиному ринку ЄС. Оцінка консалтингової компанії ґрунтується на економічному моделюванні сценарію без виходу з ЄС. Дослідження також показало, що кількість робочих місць в Сполученому Королівстві зменшилася на 1,8 мільйона падіння на 4,8% в порівнянні з імовірним розвитком подій при залишенні країни в ЄС. Очевидно, що Брексит не призводить до позитивних результатів. Твердий варіант Брексит, який ми отримали. Тягне нашу економіку вниз і підвищує вартість життя, відзначив Хан у своїй заяві, опублікованій перед запланованою промовою в четвер. Своїм виступом мер Лондона підтримає відкриті дебати про негативні аспекти виходу з ЄС та можливі переваги повернення до єдиного ринку. Ця позиція ставить його в зручне положення щодо лідера лейбористів Кіра Стармара, який, не дивлячись на свою попередню протистояння Брексит, зараз обіцяє зробити все, щоб вихід з ЄС приніс позитивні результати.